Може стати як Юкі, може стати експрес, так і драунд фієста талісман. Ну, Лещенко робляє Юкі. Може так розв'язка. Мої ідеї у нас у складі файбрат. Ну що, інтернет у матчі, що кажеться, закручується, немає поки що. Завгороднього на один із вирішальних матчів, де потрібно лише перемога. Стає рахунок, Файбрас виходить вперед. Ось вам і ми бачимо іде якраз у нас у складі Файбрас. Ну що, в цьому матчі, хто кажеться, закручується, немає поки що.